Вас вітає супермаркет «Насіння». Перед нами упаковка з раннім гібридом рожевого томату для вирощування у відкритому та закритому ґрунті, а саме це томат від компанії Bio Torbay. На упаковці є логотип компанії, номер партії, кількість насінин, трішки нижче є вага тисячі насінин, назва гібриду, назва культури та інформація, протравлене це насіння чи ні. Насіння томату Torbay є, воно протравлене. Трішки нижче слоган компанії Bio. На зворотній стороні міститься інформація, кінцева дата використання та також поради щодо використання даного насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.